На Одещині знову спостерігається тенденція збільшення кількості інфікувань COVID-19. Протягом 23 січня вірус підхопили 670 мешканців регіону, серед них 225 одесити. Загалом від початку пандемії цей показник для області обласного центру становить 249 822 особи і 115 713 осіб відповідно. В той же час за останню добу летальних випадків у регіоні не зафіксовано. Видужили 88 людей. Окремо зазначу щодо ситуації з захворюваності в Одесі. Школах. Наразі закрито понад 250 класів. Це 6% від загальної кількості. Декілька навчальних закладів повністю припинили очну роботу. У нас є вже 3 повністю закритих заклади освіти. І частина закладів освіти закриває виключно 5 і 11 класи, в залежності від захворюваності серед дітей. Якщо хворіє 20 і більше відсотків учнів класу, заклад освіти зобов'язаний закрити цей клас на карантин. Якщо хворіє 20 і більше відсотків учнів школи, тоді закривається повністю весь навчальний заклад. Поки що в нас немає підстав для загального закриття закладів освіти, але ми будемо дуже уважно стежити за динамікою. У лікарнях Одеси наразі перебувають 308 хворих на коронавірус, з них 191 у важкому стані. У департаменті охорони здоров'я міськради запевняють, проблем із киснем та ковідними ліжками поки що немає. На сьогоднішній день в наших ковідних лікарнях є місця. На сьогоднішній ранок більшість місць в наших ковідних лікарнях є місць в наявності. Працюють кисневі станції, є 20 тонн залишок кисню у нашого поставщика та є біля 19 тонн кисню в наших кріоциліндрах во всіх наших ковідних лікарнях. Тому ніяких проблем з киснем чи з місцями немає сьогодні по місту Одеса, але я хочу застережити всіх одеситів, щоб їх не турбувало проблеми кисню, проблеми місць в наших ковідних лікарнях. Потрібно проходити вакцинацію. Зазначу, що Одеса увійшла до п'ятірки в Україні за темпами вакцинації. Станом на 24 січня у місті щеплено близько 500 тисяч осіб першою дозою, 492 221 – другою та 5306 – третьою.